Дідівщина серед студентів. Патрульні поліцейські Дніпра затримали чоловіків, які відібрали у студентів-першокурсників мобільні телефони. Правоохоронці оперативно прибули на місце скоєння злочину, вилучили у затриманих викрадені гаджети, а також ніж, яким вони погрожували потерпілим. Підозрювані виявилися громадянами Узбекистану. У вересні минулого року вони приїхали у Дніпро на навчання, тобто вони теж студенти. Про затримання крадіїв повідомили у консульство Республіки Узбекистан. Подозреваемые задержаны в порядке статьи 208. За данное преступление им грозит от 7 до 10 лет лишения свободы.